Депутат Сергій Савченко запропонував прийняти спорткомплекс «Юність» у комунальну власність. За словами депутата, це приміщення вкрай необхідне мешканцям району Машмед, аби діти могли займатися спортом і танцями. Тому що працював завод, більш-менш все крутилось, вертілось, заводу зараз нет, остались руїни. Дітям добиратися в город тяжело. Комплекс был отремонтирован где-то лет 6-7 назад капитально, он в хорошем состоянии. Поэтому сегодня я считаю, что надо провести переговоры с властником этого заклада и принять на баланс это учреждение. Олександр Міщенко, начальник профільного відділу, зазначив, в цьому питанні не все так очевидно. Вони вже направляли листи підприємству і отримали відповідь. Повідомляємо, що майно ПАТ «Слов Важмаш» знаходиться під арештом. У зв'язку з вищевказаним на даний момент неможливий розгляд питання про передачу вищезазначеного об'єкту з власності ПАТ «Слов Важмаш» до комунальної власності територіальної громади міста Слов'янська. Але, безумовно, я підтримую Сергія Миколаївича те, що цей зал є дуже важливий, як безпосередньо і для міста, і також для мікрорайону. Депутати підтримали рішення про виділення коштів на ремонт покрівлі міської лазні. За словами директора, необхідна сума складає близько 500 тисяч гривень. Депутатам розповіли про необхідність підвищення тарифів на пасажирські перевезення. Перевізники мають намір підвищити тарифи на 1 гривню. Вартість проїзду в тролейбусі становитиме 2 гривні 50 копійок, в маршрутному автобусі – 4 гривні 50 копійок. Найбільше сумнівів у депутатів викликало збільшення ціни в маршрутному автобусі, адже вартість проїзду вже збільшували в 2015 році. Тогда выходили с инициативой 3 гривны за билет. Мы предложили 3,50, чтобы уйти от повышения в ближайшее время. И газ мы тогда рассчитали вам 16 гривен. В расчетах 8,80. 16 гривен мы тогда, господин Кононенко докладывал, мы тогда с учетом 16 гривен. Поэтому я выразил свое мнение. Я никого ни за что не агитирую. Просто я считаю, что подорожание сегодня на маршрутное такси неуместно. Если вы помните, как принимались тарифы в 2015 году, они принимались после полной, частичной остановки транспорта, когда мы уже парализовали движение транспорта по городу Славянску, когда уже не за что было заправляться в прямом смысле. Это была вынужденная мера. И вы прекрасно понимаете, что тариф на перевозку пассажиров, как электротранспортом, так и автотранспортом, он является большей части политическим и социальным, чем экономическим. Тож думки депутатів щодо необхідності підвищення вартості проїзду розділилися. Між тим, останнє слово за членами виконкому. Саме в їх повноваженнях підтримати або відмінити це рішення.